Добрий вечір. До початку нового навчального року залишилось менше тижня. І тому у нас в гостях сьогодні новий начальник управління освіти та науки Ніна Єрьоміна. Добрий вечір. Добрий вечір. Слава Україні, дорогі друзі. Да, героям слава. Я чудово знаю, що кінець серпня і початок вересня – ну, найскладніша робота у освітян. А в тебе ще ну, така подвійна нагрузка, тому що ти ну, менше місяця на цій должності. Як настрій? Настрій чудовий. Хочу зразу подякувати за довіру да, міській владі, міському голові Юрію Фомичеву за відповідальність, да, освіта. Тепер під моїм керманичеством. І, звичайно, подякувати моїй управлінській команді і команді директорів, які підтримали мене з першого дня. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Я розумію, що одна людина нічого не зможе, навіть якщо дуже захоче щось змінити, якісь провести реформи і так далі. Але разом, шановні друзі, разом в нас все вийде. Тому настрій бойовий, такий працьовитий, все в нас буде добре. А по палачу не скучають? Я вам чесно скажу, перших три дні я коли виходила на роботу так, туди, так, да? Да, я приходила і вже приходила до тями, а я біля Приватбанку. Говорю, о Боже, чого я знов сюди йду? І повертала вже в управління. Але зараз вже все добре. А палац це любов не завжди, я писала, я так і все буде. Ну тоді запитання. Так. Коли прийшов ковід, до школи прийшла, ну, дві форми навчання прийшли – онлайн і офлайн. Ну, війна додавала ще свої умови, і тому питання перше. Ви розібрались, як буде вчитися словачани – офлайн чи онлайн? Так, звичайно, Олександре, дякую. Запитання дуже турбує всіх. Це важливо, це турбує всіх. І тому, давайте домовимось, тому що от навіть із поняттями офлайн, онлайн, є такі, знаєте, давайте ми домовимось, що і так говорить наша така нормативна правова база Міністерства освіти, що офлайн – це очне навчання, онлайн – це дистанційна форма навчання. Да? А є ще, коли поєднуються дві форми, очне і дистанційне, це називається змішана форма навчання. Okay, комбінація. Комбінація. Крім того, є ще екстернатна, є ще сімейна, дуальна і так далі. Тобто, це, шановні це батьки, шановні наші дорогі учні, у вас є неймовірно потужний великий вибір для того, яку форму навчання ви обираєте. І от з цим питанням ми провели два тури опитування і серед педагогів, і серед батьків. Тобто, що ж будемо робити? Тобто, в липень і серпень ми проводили ось такі опитування. Тобто, перший тур, він говорив про те, що і батьки, і педагоги були більше за дистанційну форму навчання. Безпека. Да? Всі боялися і бояться. Ну, і надалі. Боялися, скажімо да. Так. Відповідальність. Ну, так, відповідальності. Так? От. Але коли ми почали говорити і показувати, що ми робимо доволі багато для того, щоб наші укриття були безпечним місцем, да? Тому що школа – це безпекова ситуація, повинно бути там. І уже другий тур показав, що 68-70% і педагогів, і батьків за очне навчання, за очну форму навчання. Але ми все одно говоримо про те, що шановні громадяни України, шановні славутичани, ваше право вибору. Ми, як освітяни повинні забезпечити будь-якого да, і будь-кого з його формою вибору. Тобто обирають директора шкіл і батьківський комітет. А батьківський комітет разом зі своєю, тобто педагогічною радою, да, тобто вони говорять. Але от по Славутичу ми вже провели не один раз, да, тобто при міському голові ці наради проводили і такі зустрічі, да, пітчинги. І ми вияснили, що це буде взагалі така змішана форма навчання. І ось, наприклад, як наведу приклад ліцею, да? Вони говорять, що перші 4 уроки це будуть офлайн, да? Тобто очне навчання основних предметів. Да? Потім дітки йдуть додому,
вони відпочивають, обідають, да, і переходять на онлайн, тобто на начітку лекцій, теоретичного матеріалу і так далі. Тобто так працюють, наприклад, там тиждень чи два тижні, мабуть, два тижні, потім міняються. Тобто кожен заклад освітній, він обрав свою найбільше йому підходящу, комфортну, тому що в кожного закладу своя ситуація, розумієте? Тобто кількість дітей, кількість класів, кількість тих, хто вибрали заочно, очно і так далі навчання. Да? Тих, які за кордоном або за межами Славутича. У кожного закладу є своя ситуація. І відповідно. Да, я навіть знаю, що не всі заклади будуть єдина начало навчання. Тобто змішана буде, щоб не концентрувати дітей. По-перше, а по-друге, знаєте, ми говоримо так, а коли ви починаєте, Славутич, коли ви розпочинаєте навчання? Колись. Хто, дорогі мої, кому треба, той знає. Задля того, щоб уникнути, не дай Бог, якоїсь, да, небезпеки або якоїсь зайва інформації, зайва інформації. Так. Ми не говоримо чітко, і в нас кожен заклад обирає свій день, свій формат навчання. І це буде правильно. І батьки всі будуть знати. І вже в кінці серпня всі батьки будуть запрошені до наших укриттів. Будуть такі екскурсії, да, і всі батьки побачать, як його дитина буде там займатися, як вона себе буде почувати і так далі. Тому що, повірте мені, славутицькі укриття, вони такі, знаєте, гідні. Нам не соромно за них. Ну, майже як метро у Києві, так? Да? Ну, так, але... Не так глибоко. Не так глибоко. З моєї точки зору, важливо для першокласників, щоб вони пішли в школу, щоб вони зрозуміли, що це таке. П'ятий, шостий, одинадцятий, вони все розуміють, і можуть бути дійсно навчання вдома. А от першачки вони повинні вивчити, поняти, зрозуміти, що таке школа. Так, от серед батьків першокласників якраз там найбільша кількість за офлайн. Але є й такі 12%, які говорять, що я боюсь. І ви, дорогі мої, маєте право, і це розумно, і це зрозуміло абсолютно. Але ж, скажімо, де нема ризику? В Україні зараз нема такого місця. І ми обираємо разом з вами безпечний простір. Славутич – безпечний простір. Школа – безпечний простір. Віримо в це, віримо Богу, віримо ЗСУ і розпочинаємо навчальний процес. Ну, вдачі, вдачі вам. У нас біля 500 дітей, там 525, за межами Славутича. Мабуть, навіть це цифра, вони за кордоном. Так? Може, не варто відкривати всі школи? Економія? Так, обов'язково. Ви знаєте, те, що ми повинні оптимізуватися, те, що для Славутича 4 школи і ліцей, і 6 садочків – це забагато, мабуть, кожен уже давно знає, і це років 3 ми вже це все обговорюємо. Але, шановні, давайте смарт-виважено, розумно і виважено підходити до цієї ситуації. Наразі військовий стан, наразі треба для того, щоб закрити, треба зрозуміти, чим ми наповнимо чи заповнимо той простір, який ми залишаємо без Хатченком. Да? Прости, Господі, що так скажеш. От. І наразі таких пропозицій нема. Були дуже багато проєктів, але війна. І от зараз ми не говоримо про те, що ми будемо щось, якусь школу закривати. Так, ми обов'язково залишили всі школи ось такими працюючими, функціональними. Але ми говоримо про те, що можливо для економії і такої складної ситуативної ситуації в опалювальний, опалювальний сезон, то ми будемо розглядати, як ми збільшимо канікули, з якого ми, от з Юрієм Кириловичем, ми зараз йдемо в серпневі педагогічні конференції локально до кожного закладу. Ну, ми так вважаємо, що так
більший коефіцієнт корисної дії, ніж ми всі разом зібралися там і поговорили. Не на загальні розмова про першу школу, про другу, про третю. Конкретно. І от ми будемо там з педагогами, з керівництвом їхнім розмовляти про те, як ми хочемо зробити, які канікули тоді. І таким чином буде економія. Да? Тобто от саме. А так, щоб... Ну, не піти, дійсно, у нас 561 зараз дитина за кордоном і за межами Славутича. Так, 172 за межами Славутича по Україні і 389 за кордоном. Що хочу сказати, шановні, наша система освіти крута, говорять діти, які навчаються за кордоном. І це ми повинні розуміти, пам'ятати і пишатися цим. І вони всі хочуть ходити туди, в школу. Там, вони там вже зареєстровані і ходять. А мабуть, так і буде. Там будуть вивчати мову. А заочно з нами. І це так тішить. І, шановні педагоги, дякую вам за те, що наші діти хочуть до нас у школу, хочуть до нашої системи освіти. І ми повинні робити її ще кращою для того, щоб сказати, що о, я поїду в Славутич жити. Чому? Тому що в Славутичі найкраща система освіти. Ми це зробимо, я впевнена. Тобто з 389 хтось після першого, скажімо, семестру скаже, ні, я їду в Славутич. Так. Ти маєш таку мрію, я зрозумів. І дивись, я пам'ятаю розмову мера з губернатором Київщини у серпні 2021 року, коли відкривали другу школу. Ну, після відреставрованої школи, була відреставрирована, і мер казав, що Славутич мріє, щоб школа номер 2 була для першачків, ну і навчальні перших класів. Ця мрія збудеться, я розумію, війна. Да, так, ні? Так. А ви знаєте, збудеться, тому що закон України про освіту, закон України про загальну середню освіту нас зобов'язує. Зобов'язує. Ми повинні, шановні батьки, шановні славутичани, зрозуміти, ми повинні свою систему освіти привести у відповідність відповідно цим законам. А чому? Тому що, якщо ми, в нас не буде початкової школи, гімназії, ліцеї, тільки такі типи закладів освіти будуть фінансуватися з держави. Інших типів закладів освіти нема. Заклад загальної середньої освіти нема такого поняття в бюджетному кодексі України. Да? І він говорить, що освітня субвенція надається, нараховується ось таким типом. Тому зміни будуть. Зміни обов'язково будуть. Але 1 вересня ось уже. І ми, на жаль, початкову школу як тип так і не відкрили. Але маю надію, що з 1 вересня 2023 року ми будемо мати такі типи закладів освіти. Початкова, гімназія, ліцей. І ми вже зараз будемо працювати, будуть великі канікули зимові, і ми будемо дуже-дуже плідно працювати над цими змінами, над цим приведенням у відповідність до законів нашої системи освіти. Будемо залучати громадськість, батьків. Хоча, я вам скажу, вже 3 роки говоримо про ці зміни, да. Але думаю, що все в нас вийде, все вийде. Ні, розумієте, батьків, які живуть в прибалтійських кварталах, у першу школу нема ніде, ні дороги, нічого, і спокійно може відпускати дитину. А в другу вже там як мінімум одна чи дві дороги. Тому але розуміти можна. Так, можна зрозуміти, але ми дуже виважено підійшли до цього, що ми вам запропонуємо. Вам сподобається, тому що якщо буде так, як у нас зараз на папері, так, то перша школа планується бути гімназією. І при гімназії може бути як структурний розділ початкова школа. І ми залишаємо початкову школу в першій школі, тобто яка буде гімназією, і в четвертій, яка буде теж гімназією, на наш розсуд. Тому що Добринінський, Чернігівський теж далеко, правда? Далеко, і от четверта школа там буде.
Ну, чому четверта школа гімназія? Тому що ліцей, Славутицький ліцей, він просто суперовий у нас по своїм цим показникам. Він найкращий в Київській області по своїм рейтингам. Да? І, ну, і тут ліцей, і знов четверта школа ліцей. Ну, територіально, наче два ліцеї поряд. А, не знаю, є дуже гарний проєкт. Ми будемо його презентувати громадськості, будемо обговорювати. Запрошую вас, шановний Олександр, да? Тому що це цікаво. І повірте мені, все зробимо так, щоб діткам було якнайкраще. Врахуємо всі побажання, тому що буває так, що чомусь хочемо проти когось воювати. Да? Але управління освіти, керівництво шкіл, ну правда, не вороги і батьки. Да? Ми повинні працювати, ми стейкхолдери освітнього процесу. Ми зацікавлені сторони. І те, що я говорила, шановні батьки, запрошую вас до партнерства. До партнерства. Мінімум, так. Тому що, ну, це важливо, щоб ви все знали, що ми плануємо. Піти на зустріч друг другу, так, я би так казав. Треба навчитися толерантного відношення один до одного. От і все. Тобто і працювати всі разом, і все вийде. Я думаю, що, знаєте, зміни, вони не всіх, якщо зміни, так, не 100% влаштують всіх. Так. Але те, що ви говорите, що знайти треба якогось золоту серединку, то обов'язково треба. І те, що зміни будуть, і вони потрібні, і без них неможливо. Це звичайно так. І тому треба все це зрозуміти, всім зрозуміти, і налаштуватися, зарядитися на зміни. На Київщині підвели підсумки національного мультипредметного тесту. 439 випускників закладів освіти в області отримали найвищий бал 200 балів. І 22 учні по трьом предметам отримали 200 балів. Славутич, може похвалитись такими успіхами? Ой, маю надію, що ми отам в тих відсоточках і в тих кількості. Шановні, знаю, що управління освіти наразі, тобто національний мультимедійний тест складали 157 наших випускників. Далі результати приходять на особисті скриньки кожного випускника. І оскільки вони випускники, то ми вже наче на них не маємо впливу. Нам дуже хочеться, і ми не знаємо ще результатів, але ми обов'язково скажемо, підведемо підсумки до керівників, директорів шкіли, ліцею, попрошу обов'язково про це, і ми будемо знати це, тому що самим дуже цікаво. Впевнена, що в нас є високий рівень, тому що в нас високі стандарти освіти. Да, хоча б один-два, хоча б, щоб так. Були. Так. Ну, як завжди, в нас так і було. Да. Да. Ліцеї взагалі дуже ж там більше 50% складали ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, на високий рівень. Ну, тут мультипредметний тест, це вперше, ну, тут так, багато, так. Війна, це психологія, ну, розумію, стрес. Да. І трошки про дитячі садки, чи будуть працювати усі дитячі садки, бо там є така важлива потреба, бомбосховища повинні бути у всіх. А я знаю, що не всі є. Не бомбосховища, укриття. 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 Укриття, так, є не у всіх. І хочу вам сказати, що в нас дуже великий попит серед батьків на відкриття все більшої кількості місць в дитячих садочках. Звичайно, батьки вийшли на роботу, і це важливо, і це необхідно. Тому ми звернулися до Вишгородської військової адміністрації про те, щоб нам дозволили і погодили. Вони ж повинні все роблять, вони погоджують нам ось ці відкриття. Наразі всі дитячі садочки, дошкільні освітні заклади, такі як в нас працювали, вони працюють і збільшують кількість діток, тому що подивилася комісія і затвердила, що так. І з 1 вересня
Запрацює і дитячий садочок номер 8, хоч ми не маємо укриття, але маємо ті дозволені три стіночки. Так, так, ті три стіночки дозволені. От, невелика кількість діток, але все одно там, на цій території міста, повинен бути дитячий садочок, тому що батькам потрібно. І ми це робимо з 1 вересня. І Крунк, який буде мати дуже круте укриття, відремонтовано, гарно, воно теж, маємо надію, з 1 вересня запрацює. Так що в Славутичі будуть працювати всі садочки. Дякую вам за те, що ви відповіли. А, ви ж були якось вища педагогічна збори області. Так, так. Може, там було щось інтересне, що для славучан це буде цікаво? Це була педагогічна, обласна педагогічна обласна конференція. Звичайно, ви знаєте про те, була, так. Так, вона була в дистанційному форматі. Звичайно, всі говорили про те, як вони пережили. Які освітяни дійсно герої, як вони вистояли, як вони в напіврозвалених приміщеннях зараз розпочинають освітній процес. Одна частина зруйнована, зруйнована, а друга. Так? І тому у кожного свої виклики. Так? І, але ми всі повинні бути заодно. Ми всі повинні разом працювати на перемогу. І наразі у нас ось такий фронт освітній. Ми тримаємося і все буде добре. Дякую, Ніно. Це була перша зустріч в вашій новій такій посаді. Якщо будуть запитання у людей, то ми з вами обов'язково зустрінемося, і ви відповісте на них. Обов'язково. І ще, Олександре, дозвольте мені сказати, я, шановні батьки, шановні славутичани, я, мабуть, як і всі при владі, да, не люблять диванних критиків. Я абсолютно відкрита. Мій кабінет, двері завжди відкриті. І тому я запрошую вас до співпраці, до партнерства, до розмови на краще освіти кожного дня з 16.00 до 18.00 я чекаю і приймаю, да, і виконую закон України про звернення громадян. Будь ласка, але не раз в місяць, да, як там, да, а кожного дня я вас чекаю. Приходьте до мене в гості. Оптимістка. Ну, я думаю, оптимізму не треба їй желати. Вона така енергійна дама. Вона працювала з дітьми. Ну, зараз буде працювати не тільки з дітьми, а ще й з дорослими. Так. Дякую, Ніна. Дякую. До побачення. На все добре. Успіху тобі. І так і всім учням. Всім славутичним учням. Дякую.